Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять електроінструменти, генератори, інвертори, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання є у мене знизу під відео в тексті. До вашої уваги, до моїх рук попав, звісно, я їх і продаю, ось такий цікавий іспанський генератор Gorbeo New. Чому, невідомо чому, вони зробили приставочку New і підвищили потужність приблизно на 600 Вт. Попередня Gorbeo була всього-навсього 2,2 Вт, тут уже 2,5 Вт з максимальною 2,8 Вт. Це пікове навантаження. Ці генератори, вони досить цікаві, вони відносяться до серії Кубе. Ця серія характеризується, що тут стоїть стабілізація не АВР, як у інших деяких серій, а СВР. Ця стабілізація, виробник декларує, що вона покращена, вона приближує цей генератор до інверторного. Похибка по стабілізації складає всього-навсього 5%. І по синусоїді також 5%. І швидкість дії цієї стабілізації більша, ніж у АВР. Але, звісно, треба все перевірити. Тому залив бензин пару літрів. Тут нагадую, що тут немає сіточки, тому треба обов'язково, якщо ви не впевнені, що у вас якісний бензин, треба заливати через сіточку. Заливається 92-95 бензин, традиційно, без спирту. Залив сюди 600 грам мастила 10В40. Як на мене, напівсинтетика, саме традиційне, не треба 0В40. Звісно, якщо у вас є можливість, якщо ви дуже любите і хочете, щоб цей ресурс був максимальний, треба заливати мастило для чотирьохтактних двигунів, для бензинових чотирьохтактних двигунів, але з повітряним охолодженням. Бо, в принципі, я заливаю для перевірки мастило для чотирьохтактних двигунів, бензинових, але автомобільних. Теоретично, існує масло, яке для повітряного охолодження. Температура, при якому вона працює, трошки більше. Тому теоретично то масло треба використовувати для подальшої роботи. А для обкатки на 20 годин вистачить нормально і це масло. В принципі, більшість людей його заливає. Так, що тут є? В цьому є кнопочка, яка включує запалення, кнопка альтернатора. Пам'ятайте, виключати двигун треба після того, як ви відключите навантаження. Тому ця кнопка дуже важлива. Або витягнути з розеток, або виключити цю кнопочку. Тут дві розетки на 230 вольт, 12 вольт немає чомусь. Є показник, досить досконалий показник вольтажа, амперів, частоти і тахометра. Як саме цінне, це тахометр, який вказує період, скільки він напрацював і коли змінювати масло. Пам'ятайте, треба міняти масло, щоб він, скажімо так, максимально у вас відслужив. Все традиційно. Тут заводиться вручну, є фільтр-промикашка. Так, що ми включаємо? Давайте його пробувати заводити. Включаємо. Так, включили двигун. Відкриваємо ось цей кранік подачі палива. Він ось тут вказано, що ось він ось так стояти вертикально має. Так, з цієї сторони у нас ми відхиляємо повітряну заслонку вліво, ми її закриваємо. І, в принципі, він готовий у нас для того, щоб його завести. Виключена, включена повітряна заслонка, краник палива, бензин залили, масло залили. Бо якщо ви масло не залили, тут є датчик, він не заведеться. І це дуже добре. Так, витягнули. Подивилися, наскільки він витягається. Тут він досить не такий довгий, буває і довше. Не забувайте його не кидати, щоб він там не запутався. І пробуємо завести. Натягнули до упора. Завівся він, йому треба прогрітися. Завівся він з першого разу, працює стабільно.
бачите, не працює поки табло, поки ви не включите датчик. Тому для того, щоб він коректно працював і була правильна синусоїда, треба, щоб він прогрівся. І взагалі не використовуєте перші 2-5 хвилин. Не можна. Хай він прогріється. І ми також почекаємо. Ми підключили 2 кВт кутову шліфмашину, простонародній болгарку. Ну і зараз будемо перевіряти. Особливо мене цікавить перехід по напрузі. Включили альтернатор, загорілось у нас тут 230 вольт. Так, дивимося, 53 частота. Ну і далі нам уже не цікаво, треба включити вольтаж. Щось він не включається. О, включився. Так, тут поки 0 Вт. Давайте подивимося, скільки буде пікове навантаження. Уважно, включаємо. Пікове навантаження у нас було 1500 Вт приблизно. Тепер переключаємо в режим вольтаж 230 вольт. А скільки у нас тут? Таке уявлення, що він переключається самостійно. Не дивиться на ту кнопочку. Воно так і є, він сам самостійно. Для чого та кнопочка? Ну ладно. Так. Що у нас показує? 230. Давайте подивимося при включенні, який буде перепад. Теж таки був перепад, бачите, там на 2 вольта був перепад. Давайте ще раз. Навіть на 3 вольт є перепад напруги. Давайте подивимося, чи змінюється частота. 53 Гц видає, чомусь не 50. У всіх, я дивлюся, воно трошки завищено, ці герци. Так, частота не змінюється. Тепер ми підключаємо зараз ми провід цей і будемо подивитися і подивимося. Так. Ну, давайте спочатку, традиційно, спочатку я включу частоту мережі. Ось така мережа. Тут трошки занищена вольтаж у мене в гаражі, тому вона трошки менше. Вона плавна, вона правильна. Тепер давайте подивимося, яку картинку видає наш генератор, який декларують СВР. В принципі, це не плавна синусоїда, яку декларують. Вона, звісно, краще, ніж у АВР, але все рівно не плавна. Бачите, є ось такі переходи. Вони менші скачки, але вони є. Все ж таки, він відрізняється категорично, бачите, як вона відрізняється кардинально. Він відрізняється від синусоїди, яку видає інверторний або видає мережа. Цими іспитами ми побачили, що в принципі перепад напруги у нього трошки менший, частота у нього не міняється, синусоїда у нього краща, ніж у АВР, але все ж таки синусоїда неправильна, синусоїда гостра, тому невідомо, чи він підійде для такого обладнання, як газові котли, як старлінки, тому залишилось питання. Пам'ятаєте, що для газових котлів, старлінків, його обов'язково треба заземлити, щоб вероятність роботи була набагато більша. Теперь хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. И что-либо объяснять вам бесполезно. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.